Перемикач фаз, іншими словами, реле вибору фаз, це пристрій, який використовується для живлення пріоритетних однофазних споживачів від трифазної мережі. Він постійно аналізує напругу на всіх трьох фазах і автоматично підключає навантаження на найбільш стабільну або пріоритетну фазу. На цій схемі видно, що навантаження підключене до фази L1. Якщо напруга на підключеній фазі виходить за допустимі межі, пристрій моментально перемикає навантаження на іншу фазу з стабільною напругою. Тут ми бачимо, що напруга на фазі L1 просіла до 160 вольт, на L2 піднялась до 260, і єдина нормальна фаза – це фаза L3. Навантаження підключене до фази L3. Таким чином, підключені електроспоживачі захищаються від стрибків напруги і тривалої роботи в недопустимих межах. При цьому перерва в електропостачанні мінімальна. І, наприклад, в перемикачі Zuber S6 час перемикання між фазами до 100 мілісекунд. Це справді дуже швидко, і для багатьох приладів перемикання буде непомітним. Перемикач фаз Zuber S6 має пластиковий корпус шириною майже 6 модулів. Одразу видно 3 дисплеї, які відображають налаштування і поточну напругу на всіх фазах. Прямокутні віконця показують стан реле кожної фази. В правій частині перемикача маємо 4 кнопки для налаштування і експлуатації. Навантаження підключається до цих клем. Цікава наявність шини, що об'єднує вихідні контакти всіх фаз. Для коректної роботи використовувати перемикач тільки з цією перемичкою. Тому що без неї внутрішні реле будуть перемикатись, але навантаження буде працювати лише від тієї фази, до якої підключене. Змонтував тестовий щиток. Загальний трифазний автомат, далі 3 однофазних. Однофазні автомати подають живлення на перемикач. На виході перемикача фаз підключений однофазний автомат з розеткою для навантаження. Вмикаємо загальний автомат. Іде відлік часу, і через декілька секунд увімкнулося реле фази L1. Подивимось на основні налаштування. І спочатку виставляються допустимі межі напруги. Щоб змінити верхню межу, потрібно натиснути плюс. Тут можна її скоригувати. Аналогічно, щоб змінити нижню межу, натискаємо мінус. Заводські налаштування стоять від 198 до 253 вольт. Якщо звузити межі, напруга буде коливатися в меншому діапазоні, але будуть частіші перемикання. Іноді важливіше, щоб перемикання відбувались рідко. Тоді діапазон можна навіть трохи розширити. Однак треба враховувати характеристики підключеного навантаження і вплив напруги на роботу обладнання. Тепер натискаємо на 3 полоски. T-on – це час увімкнення після знеструмлення навантаження. Тобто це аварії, коли напруга на всіх 3 фазах була за допустимими межами, або вони повністю вимкнулись. Стандартно 3 секунди. Так, наступний параметр. Це TR. Затримка повернення на пріоритетну фазу. Це час затримки перемикання, коли напруга на пріоритетній фазі знов в допустимих межах. І по замовченню стоїть 3 секунди. Збільшимо до 6 секунд. Імітуємо вимкнення фази L1. Моментально перемкнулось на фазу L2. І, припустимо, вона знов відновилась, фаза L1. Пішла витримка часу 6 секунд. Все, навантаження увімкнулось знов на фазу L1 з затримкою 6 секунд.
Наступний параметр дуже важливий. Це вибір пріоритету фаз. Стандартний порядок 1, 2, 3. Тобто пріоритетна фаза L1, далі перемкнеться на фазу L2 і в самому кінці на фазу L3. Можна встановити фази в будь-якому порядку. 1, 3, 2, 2, 1, 3, 2, 3, 1, 3, 1, 2 і 3, 2, 1. Або навіть увімкнути автоматичне визначення найкращої фази. На мою думку, якщо підключене навантаження потужне і впливає на загальний розподіл навантаження, то краще обрати пріоритетну фазу вручну, враховуючи все навантаження на об'єкті. Для тесту зробимо пріоритетну фазу L2 і порядок 2, 1, 3. Я змінив порядок фаз і зараз з витримкою часу має перемкнутися навантаження на фазу L2. Так, у нас навантаження перемкнулось. Відповідно, тепер імітуємо вимкнення фази L2. Моментально перемикається на фазу L1. Вимикаємо L1, перемкнулось на L3. І тепер одночасно вмикаємо фазу L1 і L2. Напруга є на обидвох фазах, але витримка часу пішла на фазі L2. І навантаження перемкнулося на фазу L2, тому що це фаза з найбільшим пріоритетом. Четверта основна функція називається REP. Від слова repeat. Це обмеження повторного включення від пріоритетної фази. Може бути від 1 до 5. Або вимкнути взагалі цю функцію. Встановимо значення 2. Тепер чекаємо виходу з меню. І вимикаємо пріоритетну фазу L2. Моментально перемкнулося на фазу L1. І, припустимо, фаза L2 відновилась. Іде витримка часу. І навантаження знов підключилось до фази L2. Функція обмежує кількість повторних увімкнень від поточної пріоритетної фази, якщо навантаження працювало від неї не більше 20 секунд. Тому я зараз швидко знову вимикаю фазу L2. І бачимо індикацію REP. Тобто повторне перемикання на цю фазу заблоковано, навіть якщо напруга знов з'явиться і буде в межах норми. Перемикання розблокується, якщо натиснути любу кнопку або рівно через 1 годину. Ця функція може бути корисна у випадках, коли підключене навантаження є занадто потужним для використовуваної фази. Тепер я хочу вимкнути цю функцію для подальших тестів. І хочу перевірити цікавий момент. В інструкції вказано, що при провалах напруги нижче нижньої межі, але вище, ніж 100 вольт, перемикання або вимкнення відбувається з регульованою затримкою часу. Стандартно вона встановлена 1 секунда. І я хочу для наочності встановити 10 секунд. Для цього потрібно зайти в поглиблені налаштування. Натискаємо на 3 полоски довше, ніж 3 секунди. І це параметр Lue. Тут зараз 1 секунда. Ось, тепер чекаємо, поки вийде з налаштувань. І буду плавно понижати напругу нижче нижньої межі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ми бачимо, що дійсно витримка часу була
10 секунд. Знов я підняв. Це може бути корисно, якщо в нас є тимчасове пониження напруги. І також при ці провали вказано, що якщо напруга вже опускається нижче, ніж 100 вольт, то все одно буде вимкнення миттєвим. Ну, ми бачимо, що як тільки я понизив нижче, ніж 100 вольт, реле вимкнулось дуже швидко. В поглиблених налаштуваннях є ще один важливий параметр – це гістерезис. Він впливає на чутливість і частоту перемикань. По замовченню встановлений 1 вольт. Тобто з таким параметром перемикання будуть частіші. Можна трошечки скоригувати. Наприклад, зайшли в налаштування і встановимо, допустимо, 5. То якраз максимальне значення. Тепер зараз воно вийде і будемо знову пускати напругу. Воно навіть ще не блимає. От, почало блимати. Тобто на опускання воно працює так само. У нас 1 вольт нижче межі. А от тепер на повернення. Маємо 199. Нічого ще не запустилось. 200, 201. 202. І ось 203. Ми бачимо, що якраз коли більше 5 вольт, то в нас тільки тепер перемкнулося назад на пріоритетну фазу. Таким чином можна додатково коригувати коливання напруги і частоту перемикань. Мені дуже подобається ще одна функція – журнал аварій. Для цього натискаємо на кнопку «І» і бачимо загальну кількість спрацювань по кожній фазі. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь і до нових зустрічей.